За рік часу після трагедії на Грибовицькому сміттєзвалищі та сміттєвої кризи у Львові запровадили систему сортування відходів. Вже незабаром на контейнерах для сміття в кожному районі міста розмістять наліпки маркування про сортування відходів. Перші такі наліпки вже є на сміттєвих баках в Шевченківському та Сихівському районі. Станом на сьогодні їх розмістили на 20 сміттєвих майданчиках. Станом на сьогодні вже охоплено новим ознакуванням, які дивитися на самих контейнерних баках, близько 20 контейнерних майданчиків. Тобто робота почалася з вчорашнього дня, як озвучив міський голова. Мова йде в першу чергу про Сихівський район і, власне, про Шевченківський район. Мова йде про ознакування контейнерних майданчиків, які відтепер ознаковуються за 4 фракціями. Тобто це є скло, це є пластик, це є змішані відходи і це є органіка. Їхній принцип є дуже простий, в тому, що ми розглядаємо скло та пластик як вторсировину. І якщо говорити про органічні відходи і про змішані відходи, в нас є принцип дуже простий. Ми розуміємо в тому, що ще протягом певного часу може зберігати труднощі з вивезенням. Відтак ми звертаємося до всіх мешканців в тому, щоб найбільш критичні відходи, які можуть псуватися, вони мають йти в органічні відходи. Відповідно, всі решта відходи, які можуть ще зберігатися, вони мають йти в змішані відходи. Таким чином, влада сподівається привчити львів'ян до європейського досвіду сортування відходів. Щоправда, визнають, що для цього може знадобитися багато часу, адже мешканцям потрібно звикнути до нового підходу і найголовніше – сортувати сміття в себе вдома. Тобто я розумію, що ця робота є нелегка, що ця робота не є проста і вона швидко не зробиться. Дійсно, нам треба впоратися з тими проблемами зараз складними, які мають, але починати треба.